Так, що тут у нас? Як у нас сьогоднішньому кастомі буде лаки Коді Фом? Яка Коді Фом? Найкраща парк холодека – це Етік Пандемоніум. А я переходжу до вілки. І це буде Етік Мероуве Парк. Це одна з найменших та найкрутіших вілок для парку. Чувак, найлегша вилка для парку – це Ацтек Сірка. І почнемо ми з руля Етік 13 Чорного моря. Так, це стальний рух. Стальний руль? Ти серйозно? Ой, ну який крінж, ну що він знімає, ну що він каже? Я і досі не можу сказати, що мені подобається парк, але вода такий самий. Привіт, друзі! Ви на каналі Магазин Самокат. З вами, як завжди, Олешка. І сьогодні буду продовжувати дуже... Чого ти вгарнув? З вами, як завжди, Олешка. Олешка. Сьогодні буду продовжувати паркову тему. Якщо ви помітили, то я чаще став робити відоси про парк. І на це є дві причини. Час вирішити вже це стріто-паркове питання. І мені треба зберегти життя одного свого друга. Ну і мені самому хочеться розібратися в цій темі. Сьогодні ми будемо розповідати про три крутих паркові деки від бренду Етік. Єреван, Іконокласт і Пандемоніум. І почнемо без перебільшення з легенди та локального мема деки Етік Єреван. Ох, Єреван, Єреван, Єреван. Мабуть, найстраждальніша дека серед усіх частин для трюкового самокату. Якщо робити відео про топ найкращих та найгірших парків, якщо робити топ найкращих та найгірших паркових дек для трюкового самоката, ця дека буде посідати перше місце в обох випадках. Чому вона найкраща? Вона реально важить не дуже багато. 1300 або 1200 грамів, в залежності від розміру. І при цьому вона не так багато коштує. Чому вона найгірша? Ну, перша версія її була, так сказати, ну, її дуже часто ламали. Будемо дивитися правді в очі, її ламали дуже-дуже часто. А от свою думку ви напишіть в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, що кажуть про неї ті люди, котрі і каталися на цій самій деці. Перша, друга версія. Дека з'явилася десь в 2016 році. На той час вони і зібрали увесь компліт докупи. І на той час це був, мабуть, так і досі є найлегший компліт в світі. Але є невеличке уточнення. Це компліт. Запам'ятали. На той час вже існувала дека Етік Пандемоніум, і вона вже коштувала набагато більше, ніж дека Етік Єреван, більше, ніж компліт Етік Єреван. Але при цьому в плюс-мінус однакових розмірах різниця в вазі була грам 30. І головна перевага Етік Єреван – це маленька вага за маленькі кошти. Це і став її найбільший мінус. Я вам поясню так. Чим важче зробити ту чи іншу технологію, тим більше на неї треба витратити коштів або чимось жертвувати. В даному випадку Єреван пожертвувала своєю надійністю. Але при цьому все одно дека Єреван назавжди в наших серцях. Взагалі-то мені дека Етік Єреван по деяким причинам реально дуже сильно подобається. Тому що якщо, наприклад, згадувати Етік Пандемоніум, то в неї є деякі нюанси. Ну привіт, друзі, я не хотів віддавати таку честь Олегу розповідати про найкрутішу паркову деку Етік Пандемоніум. Ви запитаєте, де вона? Ось вона! Найлегша паркова дека в світі. В даному випадку в мене дека в розмірі 49 на 12 см. Ця дека не була спеціально спроєктована для парку. Етік намагалася зробити найменшу та найлегшу деку на світі. Для моїх габаритів це найкращий варіант. А якщо роздивлятися деку більше, то це вже якийсь стрім буде. І з часом, коли почали з'являтися ці величезні деки з дропаутами, на яких можна спати, ці легкі деки почали використовувати в парку. Секрет такої ваги – стакан. Це цілий кусок алюмінію, який фрезірують. І ось її секрет – ваги і надійності. Ну і вже ж ціни. Ця дека б не була б такою крутою, якщо б її встапили кожен день. Тому, Олег, годі казати, що паркові запчастини взагалі не міцні. Так, добре, Савелій, не кипішуй. Я знайшов для нас обох невеличкий компроміс. Дека, Етік
Іконокласт. Якщо, дорогі друзі, у вас викликає дисонанс, чому я розповідаю про деку етики на іконокласт в парковому контексті, я зараз усе поясню. Насправді, мені самому дуже прикро, що цю деку дуже рідко згадують в різних відосах про паркові самокати. Чому саме ця дека дуже круто підходить, особливо зараз, для паркового катання? В розмірах 530 на 130 мм вона важить всього 1250 грам. Якщо дивитися на вагу і порівнюючи з той же самою Etic Pandemonium, різниця там, ну, дуже мала. Але з самого початку дека Etic Iconoclast виготовлялася саме під 12-й стандарт та PEGI. Якщо так подивитися, то дека Etic Iconoclast – це квінтесенція постулатів Etic. Легкість, швидкість, технологічність. Ну, я вже ж ціна. І той самий французький стріт. Ну, вони ж французи. Але це було в 2018 році, на той час їх наздогнали квадратні дропаути, і дека Iconoclast так і не стала іконою французького стріта. А потім прийшли австралійці і всім сказали, що вони французи. Якщо ви не знали, то бренди Blunt і Flavor – це взагалі австралійські бренди. До якогось моменту я також думав, що це французькі бренди. Але чому так всі вважали? Тому що найкращі райдери від цих брендів, наприклад, Борис Джермейн від Flavor або Джонатан Пароді від Blunt – це все ж таки французи. Вони робили той самий французький стріт. І через це, через їхнє неймовірне круте катання, всі почали думати, що ці два бренди – вони з Франції, а не з Австралії. Тому запам'ятайте, Blunt і Flavor – це австралійські бренди, а ось їх райдери – вже французи. І повертаючись до іконокласту, порівнюючи її з усіма парковими деками, це зараз одна з найкращих пропозицій, котрі ви можете для себе вибрати. Тому що порівнювати її з Pandemonium, з Яраваном і їхніми цінами – це небо та земля. Типу, пацани, вона виглядає як Etic Pandemonium, вона важить як Etic Pandemonium, вона в тих же самих розмірах як Etic Pandemonium, але при цьому коштує на 4000 гривень дешевше. Ну, типу, чуваки, я думаю, це без чогось на сезон 2023. Да, це все ще не моє, але ви, друзі, напишіть в коментарях, яка ваша найулюбленіша паркова дека. Я впевнений, що більшість з вас напише, що це дека Etic. Ну, це факт. Але якщо ви все ж таки стрітер і ви полюбляєте легкі та надійні запчастини, то я вам можу порекомендувати українську компресію від Axel. Вилочка Axel Top Gun та зажимчики Axel Dame та Axel Raptor. Окрім них є пегі, рулі, шкурки і не забувайте про мерч. Футболочки, кепочки, худочки, а найголовніше частина відробутку йде до ЗСУ. Тому ви робите дуже корисну справу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та дзвініть дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороліків. Кайфуйте від катання, не хейтіть один одного. Все ж таки ми на колесах усі катаємося та в сафаронці ми п'ємося. Всім удачі і всім пока!